потрапив у мертву зону. На Хаджибейській дорозі сталася дорожньо-транспортна пригода за участі вантажівки та червоного міцубісі. Як пояснили водії, фура їхала по лівій смузі та перелаштовувалася. Легковик від удару розгорнуло. Завдяки тому, що автівки рухалися не на великій швидкості, ніхто не постраждав. Я нічого не бачив, я в машині був. Красний. Да. А кто нарушал? Никто. Просто не заметили. Не заметили. Ну, он меня не заметил, да. Но никто не пострадал. Нет, все хорошо.